вітання. Розпочинаємо формувати інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня, п'ятниці. У студії Ксенія Сіліна. І сьогодні у випуску, зокрема, поговоримо про таке. Херсонські депутати обговорили, як формується бюджет. Жителі області можуть скористатися послугами 9 центрів обслуговування платників. Там податкова надає 23 види адміністративних послуг. Як вдається налагодити контакти з дорослими та організувати навчальний процес? На конференції зі своїми колегами з області ділились спеціалісти дитячого закладу номер 8. Зняли документальний фільм і виграли спеціальний приз престижного міжнародного конкурсу дитячих кіноробіт «Дитятко». Учні школи гуманітарної праці збираються до Польщі. Далі про це та інше детальніше. Кінець року, і традиційно депутати всіх рівнів працюють над основним документом, від якого залежатиме, як житимуть місто, область та країна. Поки в Києві вирішують, яким буде бюджет на 2017 рік, херсонські депутати міської ради зібрали, щоб обговорити, як формується бюджет взагалі. Подробиці далі у випуску. Приводом для зустрічі став депутатський день, який зазвичай ініціює секретар Херсонської міської ради. Цього разу до обранців запросили представників регіональної організації «Асоціація міст України», які прочитали присутнім лекцію про те, яким є бюджетний процес саме на місцевому рівні. Розібратися в специфіці цього важливого питання прийшло близько 30 депутатів. Мабуть, інші вже давно про бюджет все для себе визначили. Говорили про те, як формується бюджет, шляхи надходження коштів до міста та інше. Стосовно бюджетного законодавство, яке міняється надзвичайно динамічно, це надзвичайно важливо для кожного депутата, щоб вони розуміли кожний момент своєї діяльності, що саме в цьому часі вони можуть змінити для своєї територіальної громади. Найбільше питань у присутніх викликали шляхи фінансування таких галузей, як медицина та освіта, адже наступного року в державному бюджеті передбачена передача багатьох повноважень на місця, серед яких і фінансування власними силами соціально важливих об'єктів, серед яких і медичні, і освітні заклади. Цей депутатський день став ще одним кроком до розуміння того, яким має бути бюджет Херсона на 2017 рік. Ми стоїмо на порозі согласування и принятие бюджета 2017 года для нашего города, для наших горожан. И очень важно, когда все 54 депутата понимают принципы формирования бюджета, понимают составляющие статьи доходов и расходов. Мне кажется, тогда правильно идет и распределение этих доходов по направлениям деятельности в городе. В процессе лекции депутаты не лише ставили питання, а й робили свої пропозиції щодо бюджету. Не місцевого, а державного рівня. При формуванні бюджету місцевого 2016 року ми дізналися про те, що держава, Верховна Рада України розподілила єдиний податок, тобто надходження від єдиного податку від підприємців, які працюють з спрощеною системою оподаткування, розподілили в пропорції 55 на 45% на користь державного бюджету. Це, на мій погляд, несправедливе рішення, тому я пропонував сьогоднішнім докладчикам, лекторам звернутися до відповідних комітетів Верховної Ради, повернути 100% єдиного податку до місцевих бюджетів. На думку депутата, така ініціатива спонукатиме підприємців вийти із тіні, адже гроші підуть на розвиток міста. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Жителі області можуть скористатися послугами 9 центрів обслуговування платників. Там податкова надає 23 види адміністративних послуг. З початку року за ними херсонці зверталися більше 56 тисяч разів. Що корисного та безкоштовного можна отримати в ЦОПах, далі у сюжеті. На благо платників області в центрах обслуговування працюють 70 співробітників фіскальної служби. Їх обов'язок – створити максимально зручні умови для людини, яка має сплатити податки та ще піти задоволеною. Перелік послуг чималий, але дізнатися про все, що для вас мають зробити в цьому офісі, не так складно. З перечнем адміністративних услуг, які предоставляються територіальними органами Херсонської області, можна ознайомитися на субсайті Головного управління Государственної фіскальної служби Херсонської області в розділі «Адміністративні услуги». Крім адміністративних услуг, предоставляються в центрах обслуговування плательщиків консультаційні, інформаційні услуги, а також плательщик має можливість здати налогову отчетність і отримати ключі електронної цифрової підписи. Не забувають в центрах обслуговування і про переселенців з окупованих територій. В будь-якому із СОПів вони можуть отримати всі послуги, ніби вони і не виїжджали зі свого рідного міста чи села.
Для цього навіть перелік необхідних для подання документів для них значно спростили. Проте у фіскальній службі поступово привчають людей не ходити до податкових інспекцій, не створювати та не стояти у чергах, а вчитися користуватися новітніми технологіями. Майже все бізнесмен зараз може зробити зі свого робочого та навіть домашнього комп'ютера. Так тепер можна спілкуватися і зі своєю податковою інспекцією. Максим Баранов у 22-річному віці добровольцем пішов на фронт. У цей час він служив у внутрішніх військах, мав дружину та 9-місячного сина, яких за своїм обов'язком хотів захистити. Солдат 1-го батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади перебував в зоні АТО з липня 2014 року. Загинув 24 серпня 2014 року під час обстрілу градами прикордонного села Новоіванівки Донецької області. Сьогодні ми пригадуємо ім'я героя, у якого попереду мало бути щасливе і довге життя. «2009 рік. З великими планами на життя Максим закінчує школи у рідному селі. Вчителі і рідні кажуть, що він був дуже справедливим та мріяв стати правоохоронцем». Після школи Максим навчався в професійному училищі на будівельника, але весь час казав матері, що це не його справа. Він не залишав надії, що своє дитяче захоплення тваринами вдасться втілити в майбутній професії. Максима призивають до армії. У військкоматі йому запропонували піти у внутрішні війська. Порадившись з родиною, хлопець їде до Сімферополя, де базувалась його військова частина. І саме тут Максим здобуває професію, про яку завжди мріяв. Місяць за 4 прослужив, він мені дзвонить, каже: «Мам, тут направляють на вчення на кінолога». Він же ж собаками, як це саме. Кажу: «Синочок, ну, якщо виходить, якщо у тебе є бажання вчитися, пожалуйста». Коли він вже дзвонить з Золочева: «Мам, я на кінолога», він закінчив там образування кінолога в Сімферополі. Згодом Максим перевівся до Херсона, щоб підтримати мати, яка важко хворіла і потребувала допомоги. І він попадає от в Херсонську воєнну часть, вже інструктором-кінологом. Максим пішов добровольцем в зону АТО. Пояснив рідним і близьким, що не може інакше, що це його борг перед державою. Він як виїжджав, я дуже плакала. І він завжди так дивився, каже: «Мам, ти як чувствуєш, не приїду?» Я кажу: «Синочка, не дай Бог». 28 липня Максим потрапив на схід країни. 15 серпня він дзвонив рідним з-під Іловайська. Повідомив, що російські війська перейшли кордон, обстрілюють їх з градів. Згоріли всі речі, документи. Бої тривають. Где-то за неделю до всего случившегося просто муж сам написал сообщение, что, ну, мне кажется, он чувствовал, что что-то с ним может случиться. Он написал сообщение, что если со мной что-то случится, ты вырасти сына. Мати дослівно пам'ятає кожний дзвінок від сина. В один день, це було на День Незалежності, 24 августа, ми якраз сиділи, дивилися парад по телевізору. Кажу: «Господи, ну що ж там у них тихо, везде парад, так показує, таке оружие показує, такі машини». Думаю: «Ой, Господи, хоч би б дітям таке оружие, щоб помогло їм». Я не знаю, наверное, часов в 11 він дзвонить: «Мама, в нас так тихо, ніде не стріляють, тишина. Ми, каже, наверное, сьогодні буде нам отдых». Це був останній дзвінок від Максима. Ближче до вечора Світлана Володимирівна намагалась вийти з сином на зв'язок. Її не покидали тривожні перечуття. З цього моменту пройшло півроку пошуків, надій, сподівань. Відповідей на запитання вони не знаходили. Пізніше через військову частину вдалося дізнатись, що їх взвод потрапив в оточення. Більшість бійців взяли в полон. 24 серпня о 18:30 Максим Баранов загинув в бою. 27 лютого його ховали на батьківщині.
Після довгих місяців пошуків, спілкування з волонтерами, родинами зниклих солдатів, керівництвом військової частини волонтерська група «Чорний тюльпан» знайшла під Амвросівкою поховання воїнів. За аналізом ДНК вдалося ідентифікувати тіло Максима. Я як ховала, я не вірила тому, що я не бачила. Не бачила, в нас був цинковий гроб, все закрито, все заєте. Я казала, глаза не бачать, серце не вірить. Я ще, в мене була надіжда, я кажу, я надіюсь, що він де, та може він десь у пліну. Ну ви ж, каже, були в пліну, може він був у пліну. Один мальчик підійшов, каже, мамочка, я дуже тебе просив, не шукай його, його немає. Він не живий, каже, він у нас на глазах погиб, не шукайте. Я кажу, ні, в мене ще надіжда була трошки, а зараз я ж кажу, нема надіжди. Ховали Максима в селі Сиваському. Провести загиблого героя в останню путь прийшло все село. Колеги Максима та ті, з ким він пліч-опліч воював, захищаючи свою країну. За своє коротке, але яскраве життя Максим встиг здобути професію, одружитись та народити сина і покласти своє життя за незалежність батьківщини. Указом президента України від 15 травня 2015 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Пішов в життя відомий Херсоні політичний оглядач та аналітик ТРК ВТВ Плюс Святослав Могилівський. За словами директора ВТВ Плюс Віталія Каменського, Святослав Могилівський останнім часом хворів, але, незважаючи на це, працював, готував програми. На ВТВ Плюс він працював 10 років, вів авторську програму «Трохи особистого», яка виходила в ефір щосуботи. Висловлюємо співчуття рідним і близьким Святослава Могилівського. Херсонщина прощається. На 74-му році пішов з життя аналітик, політичний оглядач ТРК ВТВ Плюс Святослав Могилівський. Подія – важкий удар, перш за все, для родини Святослава Дмитровича, для колективу ТРК ВТВ Плюс. Адже 10 років, які ми були разом, стали для нього роками визнання, наполегливої праці і вершиною, одкровенням, коли нарешті його почули тисячі людей. Почули і потягнулися за свіжим словом, мудрістю, за намаганням знайти допомогу щодо розуміння подій, ситуації, шляху, яким йде Україна. Допомагав Святослав Могилівський і зазирнути у майбутнє. Як правило, всі його, як політичні, так і соціальні передбачення, збувалися. І люди були вдячні. Його зупиняли на вулицях, у магазинах, у маршрутках. Вместе с нашей компанией Святослав Дмитриевич получил огромное признание. Ну и недаром, наверное, большое количество людей его узнавали в городе и приходили сюда в студию, приносили книги, приходили и письма многочисленные на студию. Вот. Люди приходили с советом по различным политическим ситуациям в нашей стране. Даже в житейских ситуациях просили люди каких-то советов для того, чтобы ну, как-то определиться в своей жизни, в такой нашей непростой. Был такой случай, что приезжал даже мужчина с двумя ведрами персиков вот, непосредственно для Святослава Дмитриевича. 1943 рік. Вінниччина. Часи фашистської окупації. У сім'ї вчительки народжується хлопчик, який читав вже з 4 років. Дома була величезна бібліотека. Втім, мотивація вчитися, жага знань існували все життя. Як зазначив сам Святослав Дмитрович, він жив зовсім звичайним життям радянської людини, котра в якийсь момент перетворилася на людину сучасного покоління. Людина взагалі кілька разів за все своє життя стає іншою. І тільки пам'ять, і оточення, і та діяльність пов'язується в єдину особу. Інститут, армія, мореходна школа, завод, чорноморське пароплавство, ТЕЦ. Одруження приводить його до Херсона, а з 1989 року до Народного руху України і до журналістики. Друкувався у херсонських газетах, виступав на радіо і телебаченні. 2006 року у ТРК ВТВ Плюс спеціально для Святослава Могилівського створюється програма
трохи особистого. За несколько лет программа стала очень популярной. И жители не только Херсонской области, но и политики, общественные деятели Украины, первые лица города и области, которые принимали участие в программах Святослава Дмитриевича, отмечали высокий его профессиональный уровень, отмечали высокий уровень дискуссии. Неодноразово авторські програми «Трохи особистого» відзначалися грамотами, преміями. Але для нас головне інше. Всі ці 10 років стирка ВТВ Плюс між нами народилася і цементувалася довіра. Особиста, колективна, людяна. І Святослав Дмитрович Могилівський виявив себе як дуже порядна і вірна людина. Його переманювали грошима, бентежили солодкими обіцянками. Він завжди говорив, от добра добра не іщуть. Я з вами до гробової доски. Як жаль, що це сталося. Як завжди, несподівано і передчасно. Херсонський спеціалізований дитячий садок номер 8 відвідують діти з особливими освітніми потребами. У закладі функціонують 8 груп. Зараз там навчається 82 дитини. Окрім того, що спеціалісти садка займаються корекцією та соціалізацією своїх вихованців, не менш важливим аспектом є і робота з батьками. Як вдається налагодити контакти з дорослими та організувати навчальний процес? Цим ділилися на конференції зі своїми колегами з області. Основна мета роботи спеціалістів дошкільного закладу – лікування та корекція дітей з особливими потребами. Проте успіх процесу залежить не лише від вихователів та фахівців, важлива взаємодія спеціалістів із батьками. Специализированный детский сад номер 8 Херсонского городского совета работает с детьми, которые имеют различные проблемы в развитии. На современном этапе это очень важная тема, потому что таких детей необходимо социализировать и также интегрировать в общество и в социум. В нашем детском саду созданы все условия для того, чтобы эти дети развивались в соответствии со своими индивидуальными возможностями и могли получить определенную коррекционную помощь. За инициативы управления освіти щороку в бюджете міста передбачається додаткове введення в штати дошкільних закладів практичних психологів. От так за 3 роки кількість психологів практичних, які працюють в дошкільних закладах, збільшилась втричі. І на сьогоднішній день у нас в 27 дошкільних закладах працюють практичні психологи. Спільна робота дітей із батьками дозволяє краще пізнати потреби своєї малечі та активніше долучитись дорослим до корекції та навчання. Цікавий метод роботи, який використовують у дошкільному закладі – проведення майстер-класів, під час яких батьки не лише допомагають своїм дітям виконувати певні завдання, а й самі відчувають себе у ролі дітей. Майстер-клас ми проводимо дуже часто з нашими батьками, тому що їм це подобається. Їм подобається, коли вони спілкуються один з одним в такому колі. І їм подобається те, що з ними розмовляють як з дітьми, з доступної інформації, подаючи її від вихователя, те, що вони можуть висловити свою думку, свою проблему, і в такому спілкуванні вони більш розкриті. Налагоджували взаємний контакт між батьками та спеціалістами у дошкільному закладі у процесі практичних напрацювань. Тепер своїм позитивним досвідом готові ділитись із колегами. Мы выпустили методичку по работе, по организации работы с родителями, у которых детки с проблемами. Почему? Потому что изначально надо было поработать с родителями, для того, чтобы научить их, как надо разговаривать с детьми, как с ними надо общаться. Эти дети гиперактивные, они часто густо не хотят слышать что-то, в обращенную речь или еще что-то. Поэтому сначала надо работать с родителями. На конференції були присутні логопеди, психологи та дефектологи з усієї області. Подібні заходи дозволяють спеціалістам ділитись корисними напрацюваннями, аби забезпечити якісний процес виховання та навчання особливих дітей. Аліна Олефір, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». Вони зняли документальний фільм та виграли спеціальний приз престижного міжнародного конкурсу дитячих кіноробіт «Дитятко». Учні школи гуманітарної праці цьогоріч присвятили одну зі своїх робіт історії життя херсонського лікаря Ореста Дворнікова, який був в'язнем Бухенвальду. Фільм настільки вразив членів журі, що юних авторів запросили до Польщі. Поїздку організовує інститут Адама Міцкевича. З переможцями, які нині вже пакують валізи до Польщі, вдалося поспілкуватися нам. Люди мира, на минуту встаньте!
слушайте, слушайте, гудіть со всех сторон. Саме ця легендарна пісня, яку семикласники виконували на шкільному конкурсі, настільки їх вразила, що історія в'язнів Бухенвальду лягла в основу ідеї фільму. Мы спели, заняли первое место, вот, и как-то дети пронялись этой темой, очень много говорили об этом лагере, и многие ничего не знали, но когда спели эту песню, стало вот им все понятно, насколько это страшно, больно, ужасно. Вже під час роботи над задумом з'ясувало, що родина одного з учнів мала свою історію, пов'язану з Бухенвальдом. Я двоюродная бабушка вашего соученика Артема. У меня и у его бабушки был папа Арест Васильевич Дворников. Он был врач. Над фільмом працювали легко та невимушено. Назва прийшла швидко. Діти ще нарікли український Гіппократ з Бухенвальду. А спілкування з донькою головного героя Ореста Дворнікова юним кінематографістам запам'яталось найбільше. Ми дуже багато наснімали різних цікавих речей, і я дуже проникся цією темою. Історія легендарного херсонського лікаря Ореста Дворнікова вразила і інших дітей, а декого навіть змусила задуматись над майбутньою професією. Я дуже рада, що у нас є такі люди, що я їх знаю, і я би теж хотіла стати врачом. В рамках студії ШГПТВ діти режисерський та акторський досвід мають чималий. Та й в міжнародному кіноконкурсі «Дитятко» участь беруть не вперше. Щоправда, у документалістиці дебютували і дуже вдало. Роботу відзначили не лише званням лауреату, а й спеціальним призом – поїздкою до Польщі. Школьна телестудія ШГТТВ уже неоднократно приймає в ньому участь і неоднократно становиться побідителями. От і в цей раз ми стали лауреатами з 4 роботами. Наразі діти вже готуються до подорожі. Під час 7-денного візиту матимуть і насичену програму, і можливість повчитись жанру документалістики у професіоналів. За вот всю историю фестиваля 3 школы ездили в Страсбург, дети вот наши съездили. А сейчас Институт Адама Мицкевича в рамках Восточного партнерства пригласил наших детей, то есть и, в общем-то, руководителей, группу, которая получит возможность в Институте Адама Мицкевича получить знания о создании фильмов и принять участие в детском кинофестивале фильмов для детей в Познані. Враженнями від поїздки її учасники обіцяють поділитись. Ну а отримані навички та емоції обов'язково матимуть продовження у наступних кінематографічних проєктах. Ксенія Сіліна, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Народному художньому колективу Оркестру народних інструментів Херсонського палацу дитячої та юнацької творчості виповнилося 25 років. Ювілей відзначили концертом, на якому діти зіграли найкращі твори зі свого репертуару. Детальніше про це у наступному сюжеті. Оркестр, заснований у 1991 році Павлом Проткевичем, став давно відомим не лише у нашому місті, а й в Україні. В колективі задіяно більше 100 музикантів різного віку. Тут займаються діти від 7 до 18 років. Для кожного з них музика – спосіб життя. Діти грають на бандурах, домарах, скрипках та віолончелях. Ребята играют абсолютно всю музыку, им она им все нравится, потому что с маленького мы их учим играть и классику, и народную музыку. И, естественно, без джаза, без современной музыки не обходится здесь тоже. Я начала заниматься с 5 лет, уже в свои 15 я занимаюсь 10 лет. Это домре, украинский народный инструмент. А как на нем надо играть? Сжимать струны, медиатор есть тоже. Ты долго училась на нем играть? Нет, это второй год уже. Юні музиканти майстерно виконують сучасні твори, класику і народну українську музику. Послухати концерт прийшли їхні батьки та друзі. Мій дитина займається музикою, він грає на флейті, вже 5-й рік. І ми стараємося посещати всі мероприятия, які є, для того, щоб, ну, во-первых, він смотрел, во-вторых, немножечко розбиратися в той музиці, яка звучить у нас і в Херсоні. У нас дуже багато талантливих людей, які її виконують. Оркестр живе активним життям і постійно бере участь у всеукраїнських фестивалях та конкурсах. Музика жива, нею живуть маленькі музиканти. І саме вони роблять музику живою. Оксана Хлєбус, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». 170 років тому на Херсонщині у селі Білозерка народився талановитий художник Микола Скадовський. Він зробив значний внесок у розвиток мистецтва і був засновником товариства південно-руських художників. В колекції Херсонського художнього музею зберігаються його роботи, а також фото і архівні документи. Репортаж нашого кореспондента.
науковці, краєзнавці, історики зустрілись у Херсонському художньому музеї на міжрегіональній конференції, присвяченій творчості Миколи Скадовського. Він – відомий український художник другої половини 19 століття, який зробив значний внесок у розвиток мистецтва півдня України. Весь рід Скадовських зробив значний внесок в розвиток української світової культури, науки, духовності. І саме цьому і присвячена наша конференція. Ми збираємось для того, щоб ще раз згадати видатних постатей в родині Скадовських і, безумовно, зробити наголос на творчості Миколи Львовича, тому що в нашому музеї є прекрасна збірка творів цього художника. Це живописні картини, акварелі, малюнки олівцем. Микола Скадовський народився у селі Білозерка Херсонської губернії. Закінчивши Дюссельдорфську академію мистецтв, він повертається з Європи у родове гніздо, де були всі умови для малювання. Згодом Микола Львович переїжджає до Одеси, де бере участь у пересувних виставках і стає ініціатором створення Товариства південно-руських художників. Він був бездоганним рисувальником, тобто в нього дуже такий висококякісний професійний малюнок. І я думаю, що цьому він перш за все навчився в Германії. Він ще є людиною, громадським діячем, який разом з своїми товаришами фактично ініціював і заснував Товариство південно-російських художників в Одесі. І це його найвизначніший такий внесок, тому що це товариство, воно проіснувало майже до 1922 року. Воно було значним, воно було, можна сказати, таким провідним на півдні України. Микола Скадовський був прекрасним рисувальником і живописцем, а надихали його на творчість жінки, насамперед його бабуся та дружина. Сім'я очень творческая, и что характерно, все, что они начинают делать, в какой области, они доводят до совершенства, они доходят до пика знаний в этой области и до пика совершенства, и они много отдают своими знаниями. Они по верхам вообще Скадовские не живут. Если они во что-то уходят, это корнями вгрызаются и выдают такой сильный продукт нам, на уровне который живет потом многие столетия. Ще за життя Микола Скадовський провів дві персональні виставки і вже посмертно була відкрита виставка його робіт у Москві. Сьогодні картини Скадовського є в музеях України та Росії. Найбільш повна колекція у Херсонському художньому музеї. Його директор особисто спілкувалась з нащадками Миколи Львовича. Інтелігентні, красиві, скромні, необыкновенно трудолюбиві, свої науки – преданные. Усі виступи учасників конференції увійдуть в збірку, присвячену 170-літтю українського художника Миколи Скадовського, яка доповнить колекцію музейного зібрання. Світлана Піцан, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія». На сьогодні у нас все. Повніша інформація на сайті skifia.ua і заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «Філія НТКУ Херсонська регіональна дирекція «Скіфія». А я з вами прощаюсь, всім бажаю приємних і плідних вихідних. Побачимось! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі місцями невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, слабка ожеледь. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -1, +4, вдень 7-12 градусів тепла. По Херсону температура повітря вночі близько нуля, вдень +10, +12.